Марії Проценко 20 років. Попередня команда, за яку грала дівчина – Полісся. Каже, зараз готуються до старту нового сезону. Колектив дуже хороший, дівчата всі приблизно одного віку, тому це нас більше, я думаю, згуртовує, тим, що у нас якісь спільні інтереси. Андріані Павлик – 15. Цим видом спорту займається 7 років. Три попередніх сезони грала за команду зі Стрия. Враження поки що прекрасні щодо взагалі тренерського відношення до команди, взагалі супер. І взагалі по привіду тренувань теж дуже хороші враження. У мене проблеми з прийомом, тому що техніка неправильна була, і мені потрібно було перестроювати техніку. І стараюся виконувати ці завдання. Головний тренер галичанки Віктор Туркула розповів, на сезон особливих завдань команді не ставить. Головне, каже тренер, втриматись у суперлізі. Завдання ставити хіба для себе, показувати хорошу ігру, якщо не буде така, як нам потрібно, буде результат, будуть перемоги, будуть очки. А щоб ставити завдання, потрібно нормальне фінансування. Поки що, на жаль, немає такого, як хотілося. Так що самі для себе будемо вже мінімум помилок, максимум позитиву. Перший поєдинок тернопільські волейболістки зіграють на виїзді з командою «Полтавчанка» 1 жовтня. Нагадаю, минулий сезон галичанка була 8-ю серед 10 команд Суперліги, розповів Віктор Туркула. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.